Захищаючи свою країну та її цінності. Ми підтримуємо вас, ваш суверенітет та територіальну цілісність, а також віддаємо честь мужнім Збройним силам України. А зараз я стою тут у захваті від ваших досягнень. Вітаю вас із випуском. Мені надзвичайно приємно вручити цей почесний меч кращому випускнику, полковнику Владиславу Тищинському. Пропозиція для фотографування вашого дня.